Справу колишнього керівника Запорізької міліції Володимира Серби закрили за строком давності. Відповідне рішення ухвалив Жовтневий районний суд. Нагадаю, його звинувачили у перевищенні повноважень та силовому розгоні Запорізького майдану 26 січня 2014 року. Згідно даних з судового реєстру, адвокат Володимира Серби подав клопотання про закриття справи, спираючись на те, що нових правопорушень звинувачений не вчинив і не переховувався від слідства. До судового процесу, розпочатого ще у 2014 році, екс-очільник Запорізької міліції долучився тільки у 2020-му. Тоді Серба вийшов на зв'язок в онлайн-форматі з території РФ і сповістив, що не отримував повісток та викликів до суду. Учасники Запорізького Євромайдану зізнаються, таким фіналом не здивовані. Я була одним із свідків по цій справі, при тому таким свідком я давала, мабуть, в усіх судах по шляху її пересування цієї справи свідчення. І я знаю точно, впевнена, що ця особа була причетна до подій 26 січня, бо я особисто його бачила на Майдані, бо я особисто його просила ні при яких обставинах не робити силовий розгін. Це не сподіванка, але не те, що мене дуже здивувало, на жаль. Розчарування вже давно не було, і я прекрасно розумів, що справа цим закінчиться. Все по схемі працюється. Є людина, яка взяла на себе відповідальність і придушила спротив в Запоріжжі, намагалася придушити. Придушила протизаконно, придушила з використанням, порушенням всіх прав. Нагадаємо, Володимир Серба разом з тодішніми очільниками обласної ради та обласної державної адміністрації звинувачувалися в організованому силовому розгоні Євромайдану 26 січня 2014 року, коли близько 300 тітушок, озброєних битами та палицями, а разом з ними і співробітники міліції, за наказом Серби почали затримувати мітингувальників та бити їх. Втім, з рішенням суду про закриття справи проти Серби не погоджуються у Запорізькій обласній прокуратурі та планують подавати апеляцію, розповіла начальниця відділу інформаційної політики Яніна Безугла. Анастасія Потапенко, Наталія Чекулова, Владислав Киящук, Геннадій Корчененко. Суспільне. Новини Запоріжжя.